Йому 75, а його захопленню понад 50 років. Тернополянин Віталій Ісенко за півстоліття назбирав понад 2,5 тисячі значків. Колекціонувати мініатюри надихнуло ще одне уподобання. Віталій Спиридонович із дружиною колись активні учасники пісенно-танцювального ансамблю «Ватра». Відзнаки, здобуті у художній самодіяльності, стали першими кроками у захоплюючий світ фалеристики. Воно пішло від того, що я був в ансамблі пісні і танців, ми з моєю супругою ми були «Ватра» на «Ватрі». І ми отримали, допустимо, лауреата конкурсу. От вони в мене там. І воно так затягувало. Колись в тих кіосках завжди висів вимпелок, і на них були значки. От я, допустимо, приходжу і бачу, от така-така, допустимо, чи то тематика, чи взагалі значки є якісь, які в мене нема. І я їх купляю, і все. І так само, якщо ми їздили, допустимо, там по країні, ну, по областях, то так само, той союз печать дуже було. А от в Києві був магазин на Лесі Українки, там взагалі був цілий магазин, тільки значки продавав. На стіні стояли шафи, ну не шафи, а тут спеціально гарнітур, і там такі шуфлядки. І кожна шуфлядка була відповідний, там лежав значок. Ну, значок, шуфлядка була позначена тим самим значком, приклеєний той значок. Але на вітрині були розложені всі значки, які є у них в магазині. І коли приходить посетитель, він дивиться, я, допустимо, приходжу, я беру, записую собі номер. От такий-то от значок, і я пишу там перший, там п'ятий, десятий, двадцятий і так далі. А потім даю продавцю, він дістає з тих шуфлядок ті, що я записав, і все, я розплачуюся і йду. Ось цей вимпел найцінніший, авторський. Тут армійські відзнаки, нагороди у спорті. Віталій Ісенко у минулому тренував ватрівську команду з кульової стрільби. А також освітянський відмінник освіти, кращий вчитель – це серія нагород дружини. Є й спільні, наймолодші у колекції, але дуже дорогі серцю – 50 років подружнього життя. Та спеціальні медалі подаровані онуками до 70-річчя. Працював я на ватрі. І на ватрі було нагороджено Ленінською ювілейною медаллю. А все решта за спорт, можна сказати, і за художню самодіяльність. Так як ми з супругою нашою були в ансамблі пісні і танців, «Ватра» називається, «Ватра» – ансамбль пісні і танців. От. То от лауреатські, оці от лауреатські значки, то це за ансамбль. За те, що я спортсменом був і навіть тренував ватрівську команду по стрільбі з молококаліберної винтовки, то це от є почетний знак ЦК ДОСААФ. І всі решта. От. А за самодіяльність ще я маю саму велику нагороду, це ЦСПС за досягнення. А це вже наші. Мені 70, жінки 70. Наш шлюб 50 років. Ну і ще тут є от зірочки. Діло в тому, що я закінчив військову службу сержантом. А вже пізніше мені воєнкомат присвоював звання. Спочатку одну зірочку, старший лейтенант, потім другу зірочку, а потім вже третя. Так що старший лейтенант, в мене звання зараз. Особливе місце у колекції займають ордени, медалі та нагороди за заслуги у Другій світовій війні. Вони залишилися на пам'ять від батьків та родичів, які були на фронті. У мене був дід, допустимо, і він був на війні, був нагороджений. А коли він помер, так як я вже збирав, то, все, то мені їх передали родичі. І таким чином оці от нагороди військові – це заслуга моїх родичів.
які воювали в свій час. Ну, от за бойові заслуги, за отвагу медалі. А це все решта йдуть такі, ну, за побіду над Японією. А це все далі йдуть такі ювілейні, які давали вже ветеранам війни просто. А от там, допустимо, Олександра Невського, оці ордена, це були теж від родичів. А це от медаль, це царська медаль, якою теж нагороджував колись хтось тоді заслуги, ну, наших прадідів. Загалом військова атрибутика імпонувала колекціонеру, тому деякі екземпляри Віталій Спиридонович виготовив власноруч, скопіювавши методом тиснення із оригіналів. Ви бачите оці от ордена? Омріяні мною, це я робив сам. От оці от, допустимо, 1, 2, 3, 4. Перша ступінь, друга і третя. Перша натуральна, а ці дороблені. Отак. Я беру, от, допустимо, якщо я в когось взяв, я беру фольгу латунну, допустимо, і витискаю так, як роблять чеканки, знаєте. Просто тонесенька фольга. І на тому ордену, допустимо, я дерев'яною палочкою за той і видавлюю його все, загинаю той все, а потім туди заливаю свинець розплавлений. І виходить такий орден. Ну, я багато не робив, але так, було таке. Розглядаєш колекцію, ніби перегортаєш історію. Мініатюри нагадують про ті чи інші події, факти, спонукають на роздуми. Тематика різноманітна – від жартівливої до подієвої. Однак саме у цих екземплярах відкриваються доволі несподівані факти із біографії нашого краю. Мало хто знає про фестиваль «Тернопільська весна», що відбувся у минулому столітті. Є також унікальні ювілейні значки до 25-річчя залізничному вокзалу, до 10-річчя текстерну, до 50-річчя прокуратури, 30 років визволення Козови та інші. Оскільки автор колекції мріяв бути моряком, навіть деякий час у Тернополі ходив під вітрилом, тому багато є і морська тематика. Залізничні сувеніри – згадка про батька, який працював на колії. Серія кораблів. Просто була така серія, зразу вона продавалася разом. І от, ну, або такі, от теж кораблі. І теж, ну, мені подобалося. Морська тематика взагалі, бо я дуже хотів раніше й моряком бути, але мені не вийшло. Хоча навіть в Тернополі на озері в морському клубі був, але, ну, не вийшло з мене моряка, а вийшов артилеріст. А тут, бачите, всяка тематика, міста-герої. Все йдуть. Кожна тільки різного виконання. Є з висячими зірочками, є такі от види щита, є вроді кругла медалька. Ну, в общем, це вже різноманітність. Окремо цікавила збирача Геральдика. Ця тема охопила багато країн, міст і навіть сіл. Як правило, герб розміщували на емблемі обласних центрів. Додатково на районах вказували ще й місцеві символи. На цьому показано герб Володимира. А далі, як ви бачите, перша частина, верхня частина, іде той самий лев. Але нижня частина – це так, якби районні центри. Іменно районні центри Володимирської області. Так само далі йдуть Харківська, ну, і так далі, які тільки тут є. Тобольськ, допустимо, там область. І так далі. Оце от тематика така, що вона йде, що іменно областя.
Серед загалом серйозного наповнення колекції трапляються жартівливого характеру значки. Вони, як правило, подарунки від друзів. Найбільш оригінальні – з нагоди 1 квітня, пивні, книга роздумів, герої мультфільмів. Вони пильнують, аби в господаря та гостей був завжди гарний настрій. Упорядкування значків – клопітка робота, зізнається пан Віталій. Аби не зберігати їх насипом у коробці, чоловік шив для них вимпела та спеціальний альбом із скринями. На пенсії багатолітнього захоплення відійшов. Багато фактів, зізнається, призабув. Також досвідченим професійним колекціонером себе не вважає. Жодного разу публічно не репрезентував колекцію. Навіть спершу неохоче відгукнувся на наше прохання поспілкуватися. Охолов до неї каже. Однак під час спеціальної міні-виставки для нашої знімальної групи на значки автора звернули увагу багато молоді. Недарма кажуть, з боку відніше. Спілкуючись з кожним гостем, очі у колекціонера запалювалися любов'ю. А це, згодьте, свідчення того, що, ймовірно, бажання доповнити колекцію новими значками воскресне.